Отже, що можна сказати про лінію зіткнення, де зараз найгарячіше, я так розумію, залишаються напрямки Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський і, зокрема, і фортеця Бахмут тримається, всі ці чотири напрямки, вони є найгарячішими на цей момент. Дійсно, ворог продовжує атакувати, продовжує пробувати просуватися на всіх цих напрямках. Фактично, одна єдина така лінія постійного перманентного бойового зіткнення, починаючи від Кремінної, тобто це і Лиман, це і Білогорівка тощо. Це і, ну, власне, дуже-дуже пекельні динамічні ситуації, динамічні бої в самому місті Бахмут. Дійсно, аж от майже до Вугледару ворог пробує просуватися, пробує знайти слабкі місця в нашій обороні, і от ту всю армаду, якою вони лякали повторним наступом на Київ, вони зараз застосовують. Але дійсно можна сказати, що явно тих сил, яких вони накопичили, цей наступ, який вони почали там, такий великий-великий наступ, який вони почали ще там на початку лютого, він не приносить їм ніякого там стратегічного, навіть тактичного успіху. На жаль, дійсно, в деяких місцях є просування, але вони локальні, там буквально декілька сотень метрів, можливо, там декілька кілометрів максимум. І це не є там наступом по всій лінії фронту, це є там в точкових місцях, там декілька населених пунктів, на жаль, було втрачено, але вони обов'язково будуть звільнені. Тому я вірю в те, що ті сили, які вони накопичили, явно недостатні, більше того, вони несуть надзвичайно великі втрати, і ця армада буде перемелена. Пане Володимире, напередодні з'явилася інформація про село Хромове, про підрив там на власне мосту, і у цій інформації було зазначено, що підрив стався ще 3 березня, власне, і наразі ця переправа є такою, де як перешкоду, я так розумію, постачання, чи можливо я помиляюся, розкажіть, що там відбувається, можливо, що вам відомо. Ну, на жаль, наш підрозділ зараз знаходиться після декількох місяців оснажливих боїв під Бахмутом на ротації, але решта наших підрозділів з нашої бригади, 4-ї бригади Рубіж, так само продовжують тримати оборону, продовжують наносити удари і динамічно, ну, і тримати оборону, і по можливості навіть завдавати удари у відповідь ворогу на бахмутському напрямку. Тому детальніше казати, що саме місті я не можу, але в будь-якому випадку місто, там де проходить лінія розмежування в місті, це там суцільно випалена земля, випалені будівлі. На жаль, щодня тисячі, якщо не десятки тисяч боєприпасів ворог використовує, артилерійських боєприпасів, і в тому числі в Бахмуті, загалом на східному напрямку. Тому, на жаль, масштаб руйнації, масштаб знищеної інфраструктури просто жахливий. За масштабністю обстрілів в останні часи, що можна сказати на рахунок запасів боєприпасів у нашого ворога? В порівнянні з тими темпами обстрілів, які були в грудні, є ймовірність, що у ворога збільшилась кількість боєприпасів або кількість обстрілів. Наскільки це носить системний характер, ще рано аналізувати, тому що, можливо, ворог економив боєприпаси для того, щоб використовувати їх під час цього весняного свого масштабного наступу з сотнями тисяч новомобілізованих ванішек. Можливо, з'явилися якісь додаткові шляхи постачання або логістичні шляхи постачання. Тому аналізувати, казати зарано, наша задача в будь-якому випадку знищувати і знаходити артсистеми ворога, знищувати їх для того, щоб наші хлопці-герої, які щодня відбувають по декілька атак в окопах, які зараз там по коліну в воді, набагато менше отримували там прильотів. Тому працювати на випередження, працювати і знищувати їхні склади з боєприпасами і артилерійські системи. Зараз ми бачимо, як стрімко змінюються погодні умови, зокрема і на сході України. Як вони впливають на хід війни? Погодні умови завжди впливають, тому що війна в перервах між боями,
на Бахмутському напрямку, те, що я пам'ятаю з того, поки ми там тримали оборону, те, що зараз відбувається, те, що наші побратими розказують, ворог пробує обстрілювати, пробує атакувати, пробує просуватися по декілька разів на день, щодня тривають обстріли. Але в перервах між боєзіткненнями, в перервах між контрообстрілами, взаємними обстрілами, якимись там відбиттям штурмів, це боротьба з жахливими побутовими умовами, тому що доводиться сутками жити в тих окопах, в тих бліндажах, в тих укриттях, там де бійці тримають оборону, тому в будь-якому випадку погода дуже жахливо впливає на побутові умови.